Вимагаємо справедливості. 5 асоціацій ОСББ міста звернулися до міського голови з вимогою збільшити фінансування у бюджеті наступного року. Будинки ОСББ та житлово-будівельних кооперативів займають чверть житлового фонду Дніпра. Міська влада виділяє кошти об'єднанням у розмірі 17,5% із загальних витрат на багатоквартирні будинки. Представники асоціацій ОСББ вимагають збільшити грошову підтримку до справедливої чверті – 25%. Друге прохання керуючих – провести службове розслідування щодо діяльності начальника відділу органу самоорганізації населення та об'єднання громадян Сергія Іванченко. У зверненні обґрунтовують можливу підозру чиновника у фальсифікаціях конкурсу програми «Сприяння діяльності ОСББ». Перший принцип – це виділяти фінансування на ОСББ ЖБК відповідно до льової участі багатоквартирній забудові. Тобто є в нас чверть будинків, дайте чверть бюджеті на наші будинки загального бюджету на багатоквартирні будинки міста. Друга складова – це вимога, вже вимога не лише асоціацій, а і голів ОСББ та ЖБК міста під колективним зверненням до міського голови про те, щоб звільнити займаної посади начальника відділу ОСН та об'єднання громадян Іванченка Сергія Іванченка у зв'язку з невідповідністю займаній посаді і провести перевірку діяльності його в частині визначення переможців у 2019 році у зв'язку з фальсифікаціями. Ми говоримо про те, що найефективніші власники повинні отримати більше кількість грошей, не 25%. Вони доказують своєю ефективністю це і вкладають свої. Це просто зрозуміло. Ми не просимо грошей, ми просимо їх справедливого розподілення.